23 лютого під час другого засідання 12-ї сесії районної ради депутати ухвалили бюджет Мелітопольського району на 2017 рік. Нагадаємо, що детально головний фінансовий документ району народні обранці розглянули на першому засіданні сесії 15 грудня. На той час ще не був прийнятий державний бюджет на майбутній рік, і районні депутати взяли місцевий бюджет за основу. Начальник управління фінансів райдержадміністрації Наталія Супрун розповіла про дохідну та видаткову частини бюджету району на майбутній рік. Обсяг власних доходів загального і спеціального фонду районного бюджету прогнозується на рівні 60 616 3 тисячі гривень, у обсягах загального фонду 60 28 тисяч гривень і обсяг спеціального фонду 588 3 тисячі гривень. Наталія Супрун нагадала також про видатки на утримання закладів освіти району. На утримання установ і закладів, підпорядкованих відділу освіти райдержадміністрації, передбачено 103 631,8 тисяч гривень, в тому числі за рахунок освітянської субвенції 66 998,4 тисячі гривень. За рахунок освітянської субвенції з державного бюджету буде виплачуватися тільки педагогічна зарплата. Інші видатки по школам будуть проводитись за рахунок додаткової дотації з державного бюджету у сумі 20 438 тисяч та за рахунок районного бюджету виділяються кошти у сумі 11 731 тисяча гривень. На районну галузь охорони здоров'я передбачаються видатки в сумі майже 50 мільйонів гривень. В тому числі за рахунок медичної субвенції з державного бюджету 37 506,9 тисяч гривень та за рахунок додаткової дотації державного бюджету 2 728 тисяч. Ці кошти підуть на розрахунки за енергоносії. Та також ми виділяємо кошти за рахунок власних надходжень з районного бюджету у сумі 9 505,9 тисяч гривень. Після доповіді депутати затвердили бюджет на 2017 рік і проголосували за головний фінансовий документ району одноголосно. Голова райдержадміністрації Олександр Мангул та голова райради Олександр Мурдик подякували депутатам за конструктивну роботу.